Починаємо ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Доброго ранку. У цьому випуску розкажу вам про події, якими живе Миколаївщина. Про бойові втрати на сході країни, реформацію десантних військ та особливості стрибків з парашутом розповіли екскурсантам у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Відвідали 10 чоловік. Всі вони з різних міст країни, але роблять одну справу. Це керівники організацій, які займаються військово-патріотичним вихованням молоді. Для цих людей, які сюди приїхали з усієї України, це реально легендарна 79-та бригада. І вони дуже просили, щоб були. І домовленість з командою була досягнута, нам дозволили сюди, для того, щоб провести тут екскурсію, показати озброєння, строєву частину бригади. Екскурсія розпочалась із ознайомлення з меморіальним комплексом. Саме сюди приходять класти квіти близькі та рідні бійців 79-ї бригади, які загинули на сході країни. Їх 59. Наступна локація – пам'ятник Василю Мартелову, якого вважають батьком десантних військ, які наразі дещо трансформовані. 21 листопада 2017 року ми змінили свою назву з високомобільних десантних військ на десантно-штурмові війська. І з огляду задач, які ми виконували, і з огляду того, щоб не бути подібними навіть в цій абревіатурі. Тому що ми українська армія, ВДВ, ПДВ, якось воно не звучить. Як не переламати ноги під час приземлення, не отримати від інструктора копняка, не спіймати краба, пояснили на тренувальному майданчику. 16-річний Сергій приїхав з Хмельниччини. Він молодший інструктор громадської організації «Окрема тактична група 23». Юнак каже, підготовка до стрибків з парашутом для нього не новина. Побачив те, що я раніше чим займався. Я був, коли ми були на комплексі, де готують десантники до прыжків, я побачив ті знайомі вправи, які ми повторювали в себе. І було мені приємно згадати ті часи, як ми проходили десантно-штурмову підготовку, коли готувалися до змагань в місто Кременчузів. У зв'язку із ситуацією на сході країни, військово-патріотичному вихованню молоді почали приділяти особливу увагу. Кількість організацій та гуртків, які займаються цією справою, за останні 4 роки збільшились у рази. Цього разу учасники заходу виступають у ролі провідників між молоддю та військовими. Я неодмінно поділюся досвідом і з патрульними організаторами, і з дітьми для того, щоб вони були впевнені, що нашу Україну захищає справжні герої. І цей досвід, який ми побачили сьогодні тут, в 79-й бригаді, я думаю, він буде корисним для наших дітей і в роботі в подальшому. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні визначали кращого знатока. Два дні в Миколаєві тривав фінальний етап чемпіонату України з гри «Що, де, коли». На турнірі побувала і наша знімальна група. Що відбувся у нашому місті, мав визначити чемпіона України. Команди грали у так званий спортивний варіант гри «Що, де, коли». Від телевізійної версії він відрізняється кількома чинниками. В телевізійному варіанті грає лише одна команда, 11 запитань. Все це знімає телебачення, це шоу. А у нас тут все по-чесному, все спортивно. Зараз в турнірі в цьому сьогодні грає 43 команди, 90 запитань, 6 турів по 15. І та команда, яка набере найбільше за підсумками двох етапів, перший був в грудні в Дніпрі. Ліга всеукраїнських клубів існує з 1998 року, тож знатоки зібрались на чемпіонат вже в 20-те. І щороку чемпіон змінюється. Тож минулорічні переможці команди «Мінус один» з міста Києва приїхали не просто пограти, а й спробують підтвердити свій титул. В минулому році ми, власне, перемогли. Це нам нічого не принесло, але ми з'їздили на чемпіонат світу і посіли там 8-ме місце. Вийшли до фіналу і дуже цьому раділи. Своїми суперниками «Мінус один» вважають теж столичну команду. Це «Кесіцкер». Команда існує 10 років, а назва люксембурзькою мовою означає «їжак». Капітан команди каже, що вона відповідає їхньому стилю гри та амбітним планам. Ми спробуємо це довести. А можливо, спробуємо довести їм, що це вони наші суперники, а не ми їх. Дуже сподіваємось. Там хочеться поїхати на чемпіонат світу, щодо коли, у статусі чемпіонів України.
Турнір розпочався. Ведучий зачитував запитання, а знатоки протягом хвилини шукали на них відповіді. Швидкість тут на результат не впливала. Судді враховували лише точні відповіді. Деякі з них вимагали від учасників розумітися на філології, історії та літературі. За два дні знатоки відіграли 10 годин турніру. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І за результатами гри перемогу отримала команда «Кейсецькер» з міста Київ. Друге місце посіла команда «Примати» з Дніпра. І на третьому місці команда «Номер 6» Донецьк. Перемога в цій грі дає змогу переможцям брати участь у подальших турнірах Ліги українських клубів. А в мене наразі все. І зустрінемось з вами вже о 8:00. Будьте з нами.